Країна-агресор вже друге з початку тижня здійснила потужну атаку на Київ. Терористи били ракетами та запускали дрони. Серед понад півсотні постраждалих – шестеро дітей. Вигоріли квартири у багатоповерхівках, згоріли автівки. Наскільки ефективно спрацювала наша ППО та чи вдалося усунути всі наслідки атаки, розповім просто зараз. Ви на каналі «Сейчас». У ніч проти середи, 13 грудня, росіяни знову тероризували цивільні міста України ракетними обстрілами. Знову мішенню стали спальні райони нашої столиці. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, ракетного удару по Києву противник завдав рівно о 3-й годині ночі. Усі 10 цілей, що летіли у напрямку міста по балістичній траєкторії, збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. У Генштабі уточнюють, загарбники випустили зенітні ракети С-400 та крилаті ракети «Іскандер». Та попри відмінну роботу нашої протиповітряної оборони, уламки збитих повітряних цілей наробили чимало лиха. Найбільше шкоди сталося у Дніпровському, Деснянському і Голосіївському районах Києва. Зокрема, в Дніпровському районі сталося загорання на 7-му поверсі 9-поверхового житлового будинку та ще зайнялися 8 автівок у дворі будинку. Деякі автівки мирних жителів знищені вщент. Один транспортний засіб вибуховою хвилею перекинуто через паркан дитячого садочку, який розташований поруч. У щільно забудованому багатоповерхівками дворі від осколків утворилася величезна вирва, а місцеві мешканці кажуть, що, на щастя, вдалося вийти з будинку неушкодженими. Послухаємо слова очевидців. Повилітало все, всі кімнати, трьохкімнатна квартира, нема ні одного живого вікна, не вціліло. А чоловік спав в жилій кімнаті, то його спасло те, якраз біля вікна, він там так з боку трошки спасло те, що ящики картони спасли, бо мені ящики картони треба. Я їх поскладувала один на один, і занавеска квартира плотна, то спасло, то осколки хоч полетіли на диван, далі туди і по всій кімнаті, то а він хоч живий остався. Що поодягалися, ось понатягували на себе все, да повискакували на вулиці, да все, але ж внутрі все дрожить. Успокоїтельно випила, воно внутрі все дрожить, понімаєте? Все тілечко, так хоч не хоче, воно все те саме. Нині жителів ураженої споруди прихистять у пункті незламності. Його вже відкрили на території сусідньої школи номер 98, а спеціальна комісія встановить, чи можна буде відновити їхні домівки. Ще на двох локаціях району на відкритій території виявили палаючі уламки ракет. Залишки ворожих снарядів, які летіли із неба, також пошкодили лінії електропередач. 35 приватних будинків у цьому районі знеструблені. Світло обіцяють відновити до 14-ї години. Про це повідомили в ДТЕК. Загалом, внаслідок нічного ракетного обстрілу у Києві постраждало 53 цивільних. Зокрема, це 36 жінок і 17 чоловіків. Шестеро постраждалих – діти. Найбільше поранень люди отримали від скла, яке побилося внаслідок потужної вибухової хвилі. 20 осіб госпіталізували, в тому числі двох дітей. Крім цього, багато людей зверталося за психологічною допомогою, яку одразу їм було і надано. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на черговий ракетний обстріл. Глава держави наголосив, що російські терористи обов'язково отримують відповідь. Нагадаю, напередодні він перебував із візитом в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, і епізоди терору Зеленський обговорив із Джозефом Байденом. Далі цитую. Вчора ми з президентом Байденом домовилися працювати над збільшенням кількості систем ППО в Україні. Країна-терорист продемонструвала, наскільки важливе це рішення, зазначив гарант. Крім того, сьогодні росіяни випустили по Україні ще й 10 дронів-камікадзе іранської розробки. Запускали безпілотники з району Балаклави, це південь тимчасово окупованого Криму, а сили ППО так само знищили всі ворожі шахеди. Майже всі вони були збиті на Одещині в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». За даними глави ОВА Олега Кіпера, один зі збитих безпілотників впав на територію комунальної авторемонтної установи міста Одеса. Двоє цивільних співробітників, на жаль, отримали поранення та опіки і нині перебувають у лікарні. На місці сталася пожежа, яка була оперативно ліквідована співробітниками ДСНС. Ангар зруйновано вщент, 3 автомобілі вигоріли, 11 пошкоджено.
Крім цього, в Одеському районі через потрапляння уламків ще одного збитого дрону сталося часткове руйнування будівлі пропортової інфраструктури. Там постраждалих немає. Закликаю вас ділитися цим відео, аби якомога більше людей дізнавалися правду про російські військові злочини. Підпишіться на канал, ми обіцяємо ще більше оперативних новин. А вже за мить нагадаю про попередню атаку на початку тижня. Всі подробиці у минулому випуску, запрошую до перегляду. Уночі балістика летіла на Київ. Окупанти відновлюють терор мирних міст України та масово запускають смертельні снаряди. Цього разу російські війська атакували житловий район столиці. В Гатило ще до початку повітряної тривоги. Які наслідки, розповім у цьому випуску. Найголовніша інформація на каналі «Січас». Отже, у ніч на 11 грудня близько 4-ї години ранку армія країни-агресорки Росії завдала чергового удару ракетами по Києву. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, ворог випустив 8 балістичних ракет. Кияни помітили, що сирена пролунала вже після серії глухих вибухів. Люди почали писати в соцмережах, що звуки, які розносилися на всю округу, схожі на роботу ППО. В цьому є специфіка балістики. Про те, що відбулося, в деталях розповів речник повітряних сил Юрій Гнат. Цитую. Ви знаєте, що таке балістика? Тому і час на оголошення повітряної тривоги обмежений. Це відбувається вже не вперше, адже балістика летить надзвичайно швидко. Буквально лічені хвилини для того, аби протиповітряною обороною їх знищити, пояснив Гнат. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Федерації. Найголовніше, що всі 8 цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Однак їхні уламки все-таки завдали неприємностей. Шматок однієї з ракет пошкодив недобудовану будівлю в приватному секторі Дарницького району. Пожежу там оперативно загасили, ще один уламок впав просто людям на город. На місці утворилася величезна вирва глибиною у 4 метри та діаметром аж у 10. Вибухова хвиля пошкодила будинки довкола. Також один із уламків ракети виявили на території магазину складу. Там обійшлося без пожежі та пошкодження будівлі. Загалом постраждали 4 дорослих, зокрема чоловік 1992 року народження отримав осколкове поранення нижніх кінцівок. Перша медична допомога йому була надана на місці. Ще 3 жінок 63-го, 90-го та 92-го років народження, у всіх гостра реакція на стрес, допомога теж надавалася на місці. Всі ці люди – мешканці Бортничів. Унаслідок нічного обстрілу столиці без електроенергії в результаті залишилися 120 споживачів. Про це також заявили у Міненерго. Однак вже згодом повідомили, що станом на 13-ту годину понеділка світло відновили на 100%. Крім того, цієї ночі окупанти атакували Україну ще й з безпілотників типу «Шахет». Літаючі мопеди, як повідомляє наше командування, запускали з тимчасово окупованого Криму. Райони Пусків, Чауда, Бельбек. Всього зафіксовано пуски 18 ударних БПЛА. Усі були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість – на Миколаївщині. Уламками збитих дронів пошкоджено приміщення агропідприємств та сільськогосподарська техніка в Куцурубській та Снігурівських громадах, а також приватні будинки в Очаківській громаді. Пожежі оперативно приборкали вогнеборці. Інформація про постраждалих не надходила, додали у ДСНС. Як бачимо, ворог знову намагається тероризувати мирне населення та лякати блекаутами. А чи боїтеся ви тривалих відключень світла? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал «Січас». Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.